Служба безпеки України затримала російських агентів, які шпигували для ворога у прикордонних районах Сумщини. Зловмисники розвідували позиції сил оборони у прикордоні і коригували артилерійські та повітряні удари агресора. Тепер зрадникам доведеться відповідати і все життя каятись за ґратами. Встановлено, що керівницею агентурної групи була місцева жителька, яку російська спецслужба залучила до негласної співпраці після 24 лютого 2022 року. Щоб Ширити діапазон з виявлення об'єктів Збройних сил України фігурантка залучила двох спільників. Ними виявились її мати та знайомий мешканець з прикордоння області. Для збору розвідданих вони поодинці їздили по території регіону та приховано фіксували локації українських захисників. Всю отриману розвідувальну інформацію поплічники окупантів передавали керівниці агентурної групи, яка в подальшому, дистанційно, звітувала своєму куратору з ворожої спецслужби. Для комунікації зловмисники використовували анонімні чати у месенджерах. Співробітники Служби безпеки України викрили усіх трьох учасників ворожої групи і затримали їх у власних помешканнях. Під час обшуків у фігурантів виявлено мобільні телефони та сім-карти із доказами злочинної діяльності на користь країни-агресора. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Вони перебувають під вартою, зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.